Катінка, іспанський тип. Одразу переходимо не на змішаний варіант, а на противоположність, вибачайте за русизм. Тут же вегетаційний період цих цибуль, більший 120-125 днів. Дивіться, навіть перша лусочка зберігається. Прекрасно одітий, ви в цьому переконаєтесь, якщо він дійшов до цієї стадії сьогодні на полі. Подивіться кількість всередині кілець. Це означає, що все-таки листовий апарат зберігся. Як Деніс буде розповідати свою презентацію, залежність листового апарату і цибулі на її лежкість, на її товарній якості в перспективі. Значить, прекрасний колір цибулі, прекрасна форма цибулі. Будь ласка, зверніть увагу, іспанський тип. Якщо його зрівнювати з конкурентами, то він, мабуть, все-таки навіть, якщо зберігає першу цю чешую, він, мабуть, чимось схожий на Пандера, на компанії Байер. Але все-таки в нього є відмінність, що він дуже добре одітий. Спасибо за внимание. С вами был ваш супермаркет Семен. Подписывайтесь на наш канал и ставьте лайки.